Kinder und Jugendlichen können auch betroffen sein, direkt oder indirekt. Es kann sein, dass sie selber Gewalt erlebt haben. Sie dürfen auch Hilfe suchen, sie dürfen auch zur Polizei gehen. In der Schweiz gibt es viele Möglichkeiten, Hilfe zu holen. Es gibt alle Opferhilfe-Beratungsstellen, wo die Hilfe kostenlos, die Beratungen sind kostenlos. Wenn Gewalt akut ist, dann soll sie, darf sie die Polizei anrufen. 117 unbedingt anrufen. Вітаю! З вами Масляковська Анастасія, і це третій випуск, присвячений темі домашнього насильства. Сьогодні ми фокусуємося на темі саме насильства над дітьми та підлітками. І у студії з нами дві експертки, психологині Оксана та Олена. Вітаю, Настя, вітаю. Доброго дня. Дякую, що прийшли і вирішили проговорити цю важливу тему. Дякую за запрошення. Дякую за запрошення. Так, тема дуже важлива, дуже гостро стоїть зараз, тому ми з радістю відповімо на всі запитання, так, які ми поставимо. Дякую вам за це. Насправді, моє перше питання, воно стосується того, що дуже часто діти зазнають такого насильства саме в сім'ях. Тобто, звичайно, це може відбуватися і в школі, до прикладу, серед однолітків. Але що, якщо дитина зазнає насильство від батьків? Тобто, це, здавалося б, дитина може звернутися по допомогу до батьків, а тут, навпаки, вона саме вже зазнає ніби насильство саме від своїх опікунів. Так? Що робити в такому випадку? Ну, перш за все, дитина ходить до школи чи до дитячого садочку, якщо це такий вже вік, так, дитячий. У нас є соціальні працівники, які повинні звертати увагу на, в якому стані приходить дитина. Це якісь синці, це може бути вирване волосся, це можуть бути ожоги, подряпини. І, звичайно, класні керівники чи вихователі мають звернути на це увагу, запитати, чи в тебе все нормально, як ти себе почуваєш. Якщо дитина відмовчується, на це теж потрібно звертати увагу, тоді, можливо, звернутися до практичного психолога в школі, в дитячому садочку, вони також є. Є соціальні працівники. І просто вже спостерігати за дитиною, за її поведінкою, за її станом, в якому вона приходить до школи, за настроєм. І дуже добре, коли формуються довірливі стосунки між керівником та учнем, коли дитина може, так як ви, Анастасія, говорите, вдома не може проговорити і не може звернутися, а вже дитина в школі собі має таку довірливу людину, як вчитель, як психолог, як соціальний працівник. Це перша така от сходинка, на яку треба піднятися. Дійсно, в таких випадках, коли жертвою насилля є саме дитина в родині, яка дуже обмежена у своїх можливостях, то тут велику роль все ж таки грає суспільство, як каже Оксана. Тобто ті люди, які знаходяться поруч, вчителі, соціальні працівники, сусіди, частина родини, бабуся, можливо, рідні, да? Ті, хто бачить дитину, в якому вона перебуває стані, або хоча б щось підозрює. І тут дійсно от, бути небайдужим. От саме от суспільство, оце основна, да? Побачити, що дитині щось загрожує. І це таке тотальне порушення права на життя, на безпеку саме від близької людини, яку дитина, ну, не може усвідомити. Вона вважає, що це норма. Іноді діти, коли перебувають в таких сім'ях і їх питають, там вони бачать, як, наприклад, модель поведінки інших сімей, вони дивуються, а що так буває, а що так можна. Які ви можете зазначити наслідки? Якщо це, звичайно, якщо це фізичний аб'юз, так, то це може вплинути на здоров'я дитини, на її подальший розвиток. А якщо ми говоримо про психологічний аспект, які це можуть бути подальші наслідки, коли людина вже, ну, доросла, так, і виростає? Наслідки можуть бути просто жахливими.
ви знаєте, от просто жахливими. Людина, яка перебуває постійно в відчутті страху, вона абсолютно не усвідомлює, да, чим вона володіє, якими здібностями вона володіє, що вона може. Самооцінка такої дитини, вона абсолютно понівечена. Є такий термін, як, знаєте, такий викривлений світ, да, для неї. Психологічний стан таких людей, які знаходяться в депресивному стані, в стані апатії, в стані нездібності, нездібності адаптуватися до світу, бачити цей світ реальним таким, да, не в змозі побудувати гарні соціальні стосунки, да, з колективом, соціальні стосунки з іншими людьми, бути асоціальним, наприклад. Ну, це дійсно такі наслідки дуже, скажімо, важкі. І це ще я не сказала про те, що можуть розвиватися психологічні хвороби. Тобто людина може розвинутися, в неї такий психологічний стан, шизофренія або суїцидальні настрої. Тобто дуже важкий стан таких людей. Наслідки дуже жахливі. Ми часто зустрічаємо дуже гарні родини, багаті, і де діти виростають з такою проблемою, як клептоманія. І тут, ну, тобто, дуже багато патологій, як Олена каже, дійсно, це психологічне насилля, воно призводить до руйнування якогось свого світу, дійсно, людина просто живе в тому світі, який є, але знов-таки будемо говорити, що це є недостача чогось, так, людина, вона відчуває, що чогось недостає, а чого саме, не розуміє. І, наприклад, тут навіть про те, що я кажу про кліптоманію, у мене саме є такий хлопчик. Так, я знаю, що ви взагалі спеціалізуєтеся на роботі з дітками, отак дуже часто працюєте, проводите терапію, то ви маєте більше досвіду в цьому і взагалі, напевно, можете навести приклади. Так, і от у мене зараз є в консультаціях хлопчик, і дійсно є така проблема. І чому, ну, тут треба ще і ще проводити консультації, звичайно. Але перш за все, що ми бачимо, це емоційна депривація. Що таке депривація? Це чогось не вистачає. Недообнімали, недоцілували, недохвалили. Розумієте? І це дуже важливо для дитини, тому що вона не розуміє матеріального світу, коли вона маленька. Вона не розуміє, скільки коштує квартира, її взуття, де беруться продукти, що це за гроші. Вона розуміє тільки слово «любов» і «турбота», а це тато та мама. В першу чергу це люди, які оточують. Вони приносять і вони дають. Як ви от охарактеризовуєте, що взагалі відбувається з підлітками, коли вони зазнають такого тиску, наприклад, з боку родини? Підлітки – це така дуже цікава категорія, категорія до розвитку, категорія для дітей саме. Вони вже і не діти безпорадні, але і ще і не дорослі, щоб можна було б мати таку, знаєте, морально стійку позицію, да, або вирости емоційно. Все ж таки, враховуючи, якщо підліток зазнає психологічного такого насилля або фізичного насилля, ми можемо зрозуміти, що це не сталося саме в підлітковому віці, а що це вже іде з дитинства. А от тому підлітки, але підлітки, вони вже здатні відстоювати себе так, як їм це є, так, як вони можуть, так, як у них є яка можливість. Яка у них є можливість? Це втікти, наприклад, да? Вчинити супротив у вигляді якогось, не слухатися, да, да, батьків. Але вони не можуть не дати здачі, да, не піти на роботу, да, наприклад, заробити. І тому вони бунтують так, як вони можуть. І чим більше бунту, тим більше це викликає агресію у батьків. І виходить таке замкнуте коло. Да. Чим більше я бунтую, тим більше агресують мої батьки. І тут можуть бути і дійсно такі суїцидальні думки, як я говорила раніше, де у дитини спотворена картинка світу. Нема цінності життя, нема цінності мене
як частинки цього життя, тоді мені, можливо, краще його і позбутися. Тим більше, що дитина дуже, я не знаю, як це сказати, вона внушає моя. І якщо мама чи тато кожного дня кажуть, через тебе в мене всі проблеми, якби не ти, то ми би з твоїм батьком би добре жили. Або тато каже, якби не ти не з'явився на цей світ і так далі. Да? І чи все через тебе, і ми з вами і сваримося через тебе. То дитина вірить в те, що вона є причиною таких складнощів в сім'ї. То навіщо мені жити? Я краще піду з цього життя, наприклад. Да? Або якісь ідеї релігійні. Або дитина хоче бути в стаї, бути прийнятою своїми однолітками і чинити так, як вони чинять. І тоді вона не може протистояти цим спокусам, тому що в неї нема в родині підтримки, то вона знайде підтримку десь в цій стаї. Тобто дуже-дуже багато є таких чинників, така девіантна поведінка, да, і це може бути такий супротив, як і вандалізм, наприклад, да, як і вживання якихось таких препаратів хімічних, алкоголізм ранній, дитячий алкоголізм. Тобто, ну, проблема ну, у підлітків, вона стоїть дуже, дуже гостро. Але вони вже можуть чинити супротив. Але цей супротив, він більше направлений на самого себе. Тобто, аутоагресія така. Про підлітків ще хочу додати. До мене приходили в консультацію от саме такий період 14, 15, 16 років. І на початку своєї практики я була дуже здивована, що, з чим вони приходять. А приходять вони з одним і тим самим. Я не потрібна. Я не потрібний. Зі мною не розмовляють. І коли ми говорили, я запитувала, а ти говориш про це батькам? Ні. А що ти робиш? Я закриваюся у себе в кімнаті. І тоді я запитувала, а можливо, ти б поговорила, поговорив би? Можливо, б ти там перша обняла маму чи тата? І вони кажуть, ні, їм це не потрібно. Тобто, і це були дуже часті такі консультації, і вони плакали. Тобто, це не тільки малі діти, так, а це підлітки, яким дуже важко справлятися з гормональним фоном, який в них зараз в цьому періоді з ними коїться щось таке, чого вони самі не розуміють. Перепади настрою, ці всі процеси. Тобто їм дуже важко справлятися. Дуже сильне навантаження в навчальному закладі, в цьому віці. І коли батьки в такий момент не поруч, то їм дуже важко. І от саме тоді так виникає дуже багато проблем із суїцидальними думками, девіантна поведінка сюди. І теж у мене такий хлопчик був з хорошої сім'ї, все забезпеченої, але він спеціально палив, тобто він провокував тата, щоб той звернув на нього увагу. Тому що якщо він нормальна дитина, то це для тата так, як треба. А якщо він буде палити, то тато буде більше на нього звертати увагу, сваритися. Тобто це несвідома робота психіки. Тобто люди йдуть на такі вчинки, дуже багато таких випадків, що приверни до мене хоч так увагу, говори зі мною хоч так, побач мене хоч через таке. І це дуже... це дуже небезпечно з одного боку, це дуже вражає і призводить до поганих наслідків. І з цим татом я теж працювала. І коли потім ми проговорювали з дорослим чоловіком цю проблему, він був здивований. Знов-таки, говоримо про це психологічну грамотність. Наскільки люди, вони не розуміють. І коли ти їм пояснюєш зі сторони психології, як це працює, чому ваша дитина так себе поїть. Хлопчик дуже гарно навчався. Але от саме через поведінку він привертав до себе увагу саме батька. Йому потрібна була оця похвала якась, підтримка, таке чоловіче плече, якого не було. А тато, в свою чергу, що він казав? Я працюю, я забезпечую, в нього є все.
І коли ми вже потім психологічні аспекти обговорювали, що цього не завжди достатньо, що він хоче від вас чогось більшого, так, тоді стосунки в них були, ну, покращилися. Тобто про таке думають підлітки. Mm-hmm. І про таке вони мовчать. Нема різниці, маленька дитинка, велика дитинка, тобі 30 років, 40, 50, всім потрібна емоційна близькість. Це, так. А, до речі, дуже цікаво, ви кажете, коли до вас приходили підлітки. Тобто були випадки, коли зверталися самі, правда? Так. Угу. А бувало таке, що приходили, от, наприклад, батьки, можливо, теж їх примусово приводили, казали, з тобою щось не так, ти маєш звернутися, таке стріляється? По-перше, психолог не може взяти підлітка, коли його проводить мама. Завжди питаємо, ти погоджуєшся, ти хочеш зі мною працювати. Тут повинна бути згода, незважаючи на те, що це підліток 13-14 років. Тут має бути усвідомлення, що це буде робота. Тут має бути чітке усвідомлення, що я можу довірити цій людині. І виходячи з цього кабінету, ця людина нікому не розкаже, а розповідають вони неймовірні речі. І свої переживання, і свої якісь бажання, про які вони нікому не розповідають. І це не на першій консультації відбувається. І це і сльози, і, ну, дуже багато емоцій, дуже. Тобто тут треба згода підлітка. Батьки лише підписують документ, що вони погоджуються, що їхня дитина ходить до психолога. Зрозуміло. А якщо от підлітки, вони, наприклад, самі не хочуть звертатися до психолога, і батьки не звертають на це уваги, на якісь психологічні проблеми, дуже часто молоді люди, вони йдуть в інтернет, тобто вони стараються щось шукати, щось там гуглити, як то кажуть. Чи буває таке, що людина, чи доросла, чи дитина може зазнати так само насильство в інтернеті? Звичайно. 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 І ми про це говоримо. Да. Особливо сексуальне насильство. Це може бути насильство через, скажімо так, веб-сайти, які залучають дітей або заохочують їх до якихось дій на камери. Тобто, і це... Це саме те, про що говоримо ми завжди, коли дитині не вистачає уваги. Мене ніхто не бачить. То тоді так я хоч покажу, що я є. Що я є. Так то це дійсно через такі сайти можуть відбуватися і відбувається сексуальне насильство. Не прямої такої дії, да, не, от, але психологічно-сексуальне насильство. І це дуже велика проблема на сьогоднішній день, тому що нема в родині базової довіри. Як сказала Оксана, діти розкриваються, але не одразу, тому що от нема цього побудованого «я тобі довіряю». Я тобі довіряю. Нема довіри між батьками, нема довіри до дорослого. Угу. Ти мене не розумієш, ти все одно нічого не зрозумієш, бо ти доросла. Угу. Нема у дитини оцього базової опори. Вона порушена просто. Тому підлітки йдуть в інтернет хоча б для того, щоб таким чином бути помітним, да, щоб побачити себе. Дуже важливо згадати, що якщо ви помітили, що над дитиною здійснюється особливо сексуальне насильство в інтернеті або будь-який інший вид насильства, будь ласка, підіть на веб-сайт www.clickandstop.ch і там ви знайдете необхідну інформацію для того, щоб запобігти такому насильству або ж повідомити, якщо це вже сталося. До речі, якщо ми говоримо про взагалі інтернет, так, як це може вплинути на так само психологічний розвиток підлітка. Тобто, можуть бути різні статті. Він може, якщо він цікавиться темою психології, так, він чи вона, вони можуть просто прочитати щось, якісь міфи, стереотипи. Як взагалі запобігти цьому? І чи є якісь перевірені, можливо, ресурси, де підлітки можуть прочитати важливу інформацію?
Ресурсів дуже багато, де можна прочитати, так, навіть і офіційні психологічні блоги, сайти. Але дійсно сьогодні діти попадають в таку пастку соціальних мереж. І на сьогоднішній день це є дуже велика проблема, коли діти спостерігають картинки гарні, але в житті воно не так все, так? І вони живуть тими картинками. Вони приходять в якийсь свій віртуальний такий світ, і вони вже не розуміють, де є то справжнє, де є несправжнє. Тому що ми, і ми теж живемо в такому ж віртуальному світі, ми дуже багато спілкуємося через соцмережі, так, і наша робота пов'язана з цим, і все. Але коли ми говоримо, ну, навіть про той Інстаграм, це платформа, яка створена спеціально для фотографій з самого початку, так, а не для статей і публікацій, і де сторіс вони прокручують. Зараз з'явився TikTok, який дуже поглинув всіх, і дорослих, і дітей. І так, це така пастка. І для підлітка дуже важливо зараз втекти. Кудись, мати куди втекти. А сьогодні спорт не настільки популярний, як це було колись раніше. Ну, є на те причини, тому що дійсно є інтернет. І сьогодні діти займаються спортом, але не настільки, як це колись було, тому що не було інтернету, так? І діти ходили дійсно по в секції, навіть той хор чи музичні школи. Щодо цього, до речі, секцій, теж коли батьки водять дітей по всіляким секціям і забивають їх час лише з сексами, не лишають їм вільного простору для навіть побути разом вдома, мати просто свій час, просто полінитися вдома. Це теж є на сьогоднішній день велика проблема і... Можна її віднести десь в якійсь мірі і до психологічного насильства теж над дитиною, коли це коли амбіції батьків переносяться на дитину. І дитину просто розпихують вскрізь, вона фізично, морально, психологічно не витримує, але то так треба, але то ти маєш то робити. Ну і в підлітків, потім в підлітковому віці теж може бути бунт проти цього, вже коли здають всі системи і збої йдуть. Тобто це теж дуже широка така тема, і тут можна багато говорити про те все. Думаю, що причина в цьому – це знову ж таки відсутність контакту з батьками. Так. Коли... І присутність батьків. Так, і коли батьки не знають інтересів дитини. Вірніше, можливо, і знають, але не враховують. І це такий психологічний тиск, я знаю краще. Такий ейджизм, да? Та ти ще не доріс, да? Я краще знаю, як ти. І навіть і не вислуховують, що хочеться дитині. Тому і відбуваються такі речі, коли дитина все одно хоче компенсувати якісь, і робить ці компенсаторні дії. І вона йде туди, там, де, як їй здається, їй добре. Це інтернет, це ігри, це якісь, можливо, навіть і азартні ігри для підлітків. Ну, от, і таке інше. Тобто, дійсно, світ міняється, світ змінився, і зараз цього інформаційного простору занадто. І тільки через те, що батьки не знають, чим цікавиться дитина, не можуть, да, це не проконтролювати, скажімо так, а просто поцікавитися. Да? Нема базової довіри, щоб дитина спокійно сказала, ти знаєш, мам, я тут подивилася, і мама осуджує чи забороняє, да, а дитині це цікаво. Тобто, поговоріть з дитиною, а чому тобі це цікаво, чого ти там шукаєш, да, яку потребу ти закриваєш. От саме відсутність контакту і враховуючи інтереси дитини, вона якраз приводить до того, що дитина й замикається і перестає довіряти. Так. Але є ще таке поняття, як недбальство зі сторони батьків. Так? Тобто це звучить ніби якийсь як легший термін. Чи можете ви пояснити от різницю між таким жорстоким поводженням, можливо, або психологічним, фізичним тиском, насильством і просто недбальством? Чи це так само підпадає під
типи насильства, чи можливо до цього якось має бути інше ставлення? В Кримінальному кодексі є така стаття про недбале ставлення до дитини. Угу. Да, є така стаття. І якщо недбале ставлення до дитини привело до серйозних фізичних ушкоджень, то таких батьків, звичайно, притягують до кримінальної або адміністративної відповідальності. І таких випадків ми знаємо багато, коли дитина гинула через недбальство, наприклад, в пожежі, да, коли от, буквально... Я пам'ятаю, такий жахливий випадок стався до війни, коли на Закарпатті загинуло четверо маленьких дітей, коли мама просто пішла до сусідки кудись, да, і залишила відкриту пічку, і діти загинули. І що можна сказати? Це агресія, це насильство чи це недбальство? Звичайно, це недбальство. І вона дуже щиро горювала за цими дітьми, тому що вона як могла, так і дбала за ними. Але це привело до смерті дітей. І дійсно жінка була притягнута до кримінальної відповідальності. Недбальство, звичайно, якщо воно вже війшло у систему, тобто системне недбальство, це постійно трапляється з дітьми, вони постійно голодні, вони постійно десь пропадають, да, вони постійно, якщо система, то це вже можна скажімо так, підвести під базу, що це дійсно насилля таке, да, але воно не підлягає під статтю фізичне насилля, а саме під недбальство дітей, яке приводить до цього. Таких батьків зазвичай просто можуть позбавити батьківських прав. Вони не здатні потурбуватися про своїх дітей, або їх віддають на під опіку, наприклад, бабусі чи членів родини. От, до кримінальної відповідальності таких людей притягують тільки тоді, коли воно привело до якогось дуже тяжких фізичних таких от наслідків. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, Оксано, можливо, ви хотіли б щось додати на цю тему? Ну, можна ще говорити, звичайно, багато чого, так? Але що я хочу додати, що, звичайно, треба свідомо відноситися до тих людей, яких ми запрошуємо в наше життя, тобто до наших дітей. І дуже добре, коли це свідомо, дуже добре, коли батьки дійсно бажають цих дітей, коли вони дбають, коли діти отримують ту турботу. Не завжди, звичайно, можливо вчасно її дати, там, обняти, поцілувати, спитати, як справи. Саме про підлітків скажу, що коли я вислуховувала такі історії, я їм теж радила, що твої батьки такі самі люди, як і ти. І вони інколи теж забувають, і вони інколи теж заклопотані, і в них буває важкий день. І тоді підлітки якось по-іншому реагували на це, коли я ніби як нагадування таке, що так, дійсно, це мама, це тато, але і в них є життя, де купа-купа проблем. І коли ми обговорювали питання, давайте спробуєш, ти спробуєш питати, тато, як пройшов твій день? Мамо, ти якась сумна, що сталося? І це працювало. Це працювало дуже круто. Потім через пару тижнів, коли до мене приходили такі підлітки, вони кажуть, так, це працює. Тобто батьки, вони були спершу здивовані, але вони звертали увагу і відповідали, і потім вони віддавали теж. Тому що дуже часто батьки думають, що моя дитина вже доросла, моя дитина виросла, вона справиться. Це ж 15 років, ти справишся. А ні, вони виросли в якихось питаннях так, але вони ще зовсім не самостійні, вони ради дати собі не можуть. І перед ними цей світ такий величезний, і купа інформації, яку не вони поглинають, а ця інформація поглинає їх. Так, дуже багато, напевно, опцій, варіантів, і особливо, якщо ми говоримо про підлітків, коли вони вже змушені вступати в університет, робити оцей вибір,
це я уявляю, що це дуже-дуже складно для них. Ну, мене дуже зараз радує той момент, що дуже багато підлітків просять про допомогу. Вони самі йдуть до психолога. І от навіть в школі до мене приходили в кабінет і казали, я хочу до вас на консультацію. Коли ми з соціальним працівником проводили по класам якісь заходи, тобто ми ходили з якимись вебінарами, з інтерактивними іграми, вони підходили і казали, я хочу прийти на індивідуально до вас попрацювати. І це дуже круто. Це невеликий відсоток, але це вже рух. Так, це вже прогрес. Вони не бояться. Вони дивляться по Ютубу якісь там теж передачі своїх психологів, вони мені про це розповідають. Вони читають книжки самостійно, вони читають статті, але все рівно те спілкування, яке вони отримують спеціалістом, і ми проводимо якісь проєктивні методики, вони про себе більше дізнаються, вони отримують рекомендації, це теж емоційні щоденники, які вони ведуть, це така праця. І їм це подобається, їм це допомагає. І це дуже мене на сьогоднішній день, я радію, що, я радію разом що, з вами що це наші чути. Діти, так, що наші підлітки, вони ростуть. Тобто, так, можливо, вони в деструктивних якихось сім'ях ростуть, але вони вже в 15 років, вони вже хочуть звідти виходити нормальними. Це дуже добре. Я хочу до цього додати, що ми так цікаво прийшли до дуже важливої теми, яка, можливо, не стосується безпосередньо насильства, та й теми насильства, яку ми обговорюємо, а стосується такої широкої теми, як культура звернення до психолога. Так, так. Взагалі така тема. Якщо 10, навіть 15 років тому назад в Україні, якщо ми говоримо про Україну, да, в нашій країні культура звернення до психолога була відсутня зовсім. Це правда. То зараз, як говорить Оксана, на підлітки люди, вони вже розуміють, що звернутися до психолога – це нормально. Це нормально мати людину, якій ти можеш поділитися і яка надасть тобі фахову допомогу. І тому оця просвітницька робота, яку ми ведемо як психологи, да, і зараз навіть сидячи тут у цій студії, ми ведемо просвітницьку роботу, ми розповідаємо людям про їх можливості, то культура звернення до психолога, вона, звичайно, зростає. І це дійсно не може нас не тішити, тому що ментальне здоров'я нашої нації, да, воно для нас стоїть дуже гостро. На зараз, на жаль, ментальне здоров'я під такою колосальною загрозою знаходиться, під таким колосальним тиском, що як би нам це не було сумно визнавати, попереду нас чекають ще не один важкий рік, а важкі роки відновлення психічного здоров'я нашої нації. Тому ще раз закликаємо, Оксана, сподіваюсь, приєднується, звертайтесь, не мовчіть, не мовчіть. Говоріть про це, потурбуйтеся про себе, про свою дитину, якісь маленькі дзвіночки, да, довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, приходьте, розмовляйте, збережіть себе для прийдешніх поколінь і для цінності цього життя, яке нам дається тільки раз. Так. Тут в Швейцарії, до речі, теж додам про те, що люди почали звертатися. А що я спостерігаю особисто теж в нашому проєкті, так, коли ми працюємо, і люди приходять, і вони кажуть, я ніколи раніше не ходила до психолога. Так. Дуже багато приходять таких людей, які саме через оцей стрес, через таку травму, вони пішли. Так, якраз зараз, особливо на фоні от військових дій в Україні, я думаю, що ментальне здоров'я дуже похитнулося у багатьох людей. Тому це дуже важливо звертатися до психологів і працювати над своїм ментальним здоров'ям. І я думаю, що на цій ноті, на цьому такому заклику ми можемо завершити. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що ви поділилися своїм досвідом. І я дякую вам за перегляд. І я сподіваюся, що разом ми змогли допомогти вам, можливо, усвідомити щось, можливо, ухвалити якесь рішення. І спасибі ще раз, що були з нами. Дякую, Настя, за запрошення. Дякую, Настя. До побачення. До зустрічі.